У Хмельницькій міській бібліотеці почалися заняття у школі медіаграмотності. Як стати слухачем цієї школи? Чому там навчають? Та як отримані знання зможуть допомогти зорієнтуватися у світі інформації? На Суспільному – тема дня. Ми з Оксаною Фіновською, перекладачкою на жестову мову, працюємо для вас наживо. Вітаю! Нагадую, що тему дня можна також слухати в ефірі радіо «Поділля Центр». Наші експерти – Тамара Козицька, директорка Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи. Вітаю вас, пані Тамара. І Галина Аріон, журналістка, членкиня Національної спілки журналістів України. Вітаю вас, пані Галино. Доброго вечора. І до вас перше запитання, пані Галино. Що значить бути медіаграмотним? Ну, як правило, слово «грамотність» означає одне – ти чогось навчаєшся. І врешті-решт приходиш до мети, що ти щось знаєш. Слово «грамотність» і передбачає, що ти володієш знаннями або інформацією. Я так думаю, що медіаграмотність – це вільне володіння інформацією, але принаймні хоча б деяке володіння інформацією, яку несуть мас-медіа всього світу, ну і наші в тому числі. Дякую. Пані Тамаро, заняття в школі медіаграмотності вже почалися. Хто слухачі вашої школи? Школа медіаграмотності для дорослих. Тому що іноді буває можливість у дітей навчитися в школі. Вже деякі елементи медійної грамотності є в шкільних предметах або окремим предметом в деяких областях. Але дорослі люди, вони вже коли закінчили навчальні заклади, вищі навчальні заклади, вони вже не навчаються, хіба що займаються самоосвітою. Тому саме для такої аудиторії ми зробили школу медійної грамотності. Я би ще хотіла додати, що медіаграмотність – це не лише сприйняття інформації, її споживання. Це вміння створювати інформацію, тобто з двох сторін, розуміючи, як працюють журналісти, як вони створюють, і самим створювати правильну інформацію, правильно її передавати. А кому належить ідея створення медіашколи? Ну, це моя ідея, тому що я неодноразово проводила такі навчання. Спочатку вчилася сама, тому що тема мене дуже зацікавила. Вона була дотичною до тієї діяльності, якою я займаюся, якою займається сучасна бібліотека. Ми постійно знаходимося в інформаційному просторі, спілкуємося з людьми. І ці знання, які я отримала, захотілося передати далі. Спочатку я навчала своїх колег. Потім колеги навчали вже інших користувачів, а така школа була створена для того, щоб кожен міг прийти, знаєте, систематично, регулярно, не тоді, коли в мене виходить. Ми всі узгоджуємо, коли який день, який час люди можуть. Тобто ми робимо так, щоб було зручно всім і проводимо впродовж місяця такі заняття по 2 години щотижня. Пані Галино, до вас тепер запитання. Ви сказали, що медіаграмотність – це навчання. Наскільки потрібно оце навчання для дорослих людей? Бо для молоді це, звісно, що молодь має вчитися, а дорослі, зрілі люди? Люди, які хочуть сьогодні бути в курсі всіх подій, звичайно, повинні навчатися. Але що значить в такому сенсі навчатися? Слухати, сприймати інформацію, думати над нею, аналізувати обов'язково, я вважаю. Ну, і от пані Тамара сказала, і створювати. Це мене дуже насторожило, тому що створювати – це дуже складно. Навряд чи звичайна людина, яка не володіє навичками створення інформації, буде здатна на це, спроможна. Але якщо навчають в школі створювати інформацію, можливо, це дуже і дуже недоцільно, доречно. У вас здібні учні? Звісно, невідомо. Ні, знаєте, в першу чергу вони мотивовані, тому що це добровільно, це нікого не заставляє. Що їх найбільше цікавить?
Ну, найбільше, коли приходять в перший раз, запитують, що ви хочете. Хочу навчитися орієнтуватися в інформаційному полі. Хочу навчитися відрізняти правдиву інформацію від фейкової. Хочу захистити себе і свою родину від маніпуляцій, від неправди. І ми оці маркери маніпуляцій, пропаганди, ми це все вивчаємо. І зараз така атмосфера в країні, в суспільстві напружена, що відбувається інформаційна війна з різних сторін. Тобто це якраз не потонути в інформаційному морі і просторі. А щодо створення інформації, то, знаєте, з появою соцмереж інформація стала... Створення інформації стало доступно для всіх. І так, як люди її створюють, як вони розповсюджують, іноді швидше, ніж вийде газета чи якась передача, поширюють таку неправдиву інформацію, тому важливо вчити їх, як правильно подавати і, як мінімум, не поширювати фейкову і неправдиву інформацію. Ну, вже перший крок зроблено. Люди, які прийшли на навчання, вони вже змогли сформулювати, для чого вони прийшли. Так. У якому форматі будуть проходити ваші заняття? Це вже третя школа медійної грамотності. Так, я її проводила вже двічі. По необхідності, я вже дивилася, що назріває така можливість. Я іноді провожу тренінги регулярно. Провожу такі для вчителів, для старшокласників, для колег. А це така, знаєте, коли є така група людей, які не підпадають під ці аудиторії, це вчора були і підприємці, і шкільні бібліотекарі, тобто різні такі люди прийшли, які побачили в соцмережах. То ми проводимо таким чином, що 2 години в тиждень, і потім впродовж тижня люди виконують якесь завдання, аналізують. Домашнє завдання? Ну, скажімо так, формальне. Я їх прошу дивитися новини, підмічати деякі моменти, прислухатися по-іншому трошки, подивитися іншим поглядом, і через тиждень ми аналізуємо. Кожна тема є окремою, але вона доповнює попередню тему. Тобто ми формуємо навички критичного мислення. А це не можна сказати, що 2 години послухав, і ти вже критично мисляча людина. Це той процес, в якому знаходимося постійно. Я, наприклад, цією темою цікавлюся, і я постійно навчаюся. Тобто, і чим хороша ця школа, там постійно якісь інтерактивні навчання. І вчора я таке почула, мені сподобалося, що я більше навчився один від одного, я про себе більше дізнався, коли працюю в групах, коли сперечаються, коли бачу, що є різні погляди, що потрібно прислухатися до іншої думки, розуміти, що інша людина може мислити по-іншому і розуміти, чому це відбувається. Пані Галино, ви трошечки так, мені здалося, скептично поставилися до того, що можна, за такий не дуже великий час, так, навчити створювати інформацію. Чи є якийсь необхідний мінімум, як ви вважаєте? Я думаю, що є. Критично мислити сьогодні може кожен. А це основа? А це ж основа для того, щоб створити якусь інформацію або поширити. Що значить поширити? Ну, сьогодні зрозуміло, ці всі соціальні мережі, інтернет, інстаграми, фейсбуки, гугли і все, що завгодно. Саме це поле, я би сказала, оцеї інформаційної, не те, що битви, але якогось засилля страшного. Критично мислити означає, знову ж таки, я повторююсь, напевно, але все-таки аналізувати, думати, перевіряти інформацію, правда ж? Так. Перевіряти. І не з одного джерела користуватися інформацією. Прочитав в Яндексі, от там, то-то, і думає, що це правда. Істина дуже багатогранна. І треба дивитися дуже-дуже багато джерел. Перед програмою ми з вами спілкувалися і згадали про те, що люди більш старшого віку, вони жили трошечки в інший час, їхня молодість пройшла. І тоді сприймалася інформація, яку подавали засоби масової інформації, ну, як істина. Істина в останній інстанції. Так. От. Так. Зараз так не можна сказати. І, напевно, ті більш молоді люди, які прийшли навчатися у школу, як ви думаєте, в них буде можливість вже більш об'єктивно сприймати інформацію і більш критично мислити?
Я думаю, що обов'язково буде. Пані Тамара, от хто переконаний. Знаєте, ви кажете, молоді, ні, не лише молоді прийшли, дуже різного віку прийшли люди. А якого віку? Ну, я вік не запитувала, але є люди в непрацюючі, але я вже бачила, декілька було пенсійного віку. Такої зовсім молоді, ну, можливо, там 30 років були. Так, тому що, ви знаєте, я розумію, що я не журналіст, я лише навчаюся, як це відбувається. Так, тому ми на школу медіаграмотності, якраз на те заняття, де ми створюємо інформацію, де ми новину розбираємо на складові, що, чому, коли, як сталося, яким чином, повнота інформації. Журналістські стандарти, в нас завжди присутні журналісти на цьому занятті. Тобто це іде від першого джерела. Вони є експертами і вони допомагають людям розібратися, як створюється новина. І тоді ти бачиш, що таке новина справжня, а де зашита маніпуляція, де є факти, а де є оціночні судження. Тобто це якраз ми вчимося відокремлювати, щоб людина побачила і щоб проаналізувати, могла зрозуміти, що ця інформація потребує аналізу. А старші люди дійсно вірять. Я проводила для своїх батьків, у нас був тиждень медійної грамотності всесвітній. Я побачила, що, знаєте, дуже багато йде на ліки, переживання, як вони з подружками, мама обсуждає, хворіє. Краще ми зібрались на 2 годинки, я реально бачила от зміни в очах і в розумінні. Люди звикли вірити, а треба вірити, довіряй, але перевіряй. Ви сказали, що у вас присутні журналісти, які допомагають вам у цій справі, у процесі навчання. Продюсерка хмельницької філії Суспільного телебачення «Поділля Центр» Любов Тюбкова ділилася своїми знаннями зі слухачами школи медіаграмотності влітку минулого року. Щоб люди відбули відкривання грошей, в першу чергу ми Тімкова була там в якості журналіста. Пані Тамаро, а ще яких спеціальностей люди, викладачі у вашій школі працюють? Кого ви запрошуєте? Ну, в основному це журналісти, ведучі, оператори, такі, які працюють в медіа, дійсно. Тому що медіаграмотність, це якраз так, як ви почали розповідати, це в першу чергу це споживання і створення інформації, тому вони розказують. Далі я використовую дуже багато матеріалів, над цим в цій сфері працює Академія української преси. З 2010 року багато дуже видано підручників, посібників, вони є всі в вільному доступі і на сайті цієї Академії української преси. Потім є такі в різних проєктах, ось, наприклад, я навіть сьогодні принесла «Довіряй, але перевіряй» такі підручники. Так? Багато для освіти проводиться конференції, ось нещодавно була 7-ма конференція «Освітня з медійної грамотності». Було присутньо дуже багато освітян з усієї України, і бібліотекарів декілька було. Тобто це займаються фахові журналісти. Фахові журналісти – люди, які громадська організація «Детектор медіа», потім інтернет-проєкт «Стопфейк» і інші. Нас вчили факт-чеку, як перевіряти факти. Ну, дійсно, такі справжні журналістські розслідування, тому що зараз це не просто необхідно, це є, ну, якість нашого життя. Тобто це від того, які новини, як ми їх сприймаємо, залежить, як людина приймає рішення щоденні. Тому саме ці експерти, які взялися за цю роботу, які працюють медіа-експерти,
І на їх досвіді я вчусь і далі передаю ці знання. Я є тренером, я, скажімо так, провожу багато тренінгів. Я була запрошена в Середню Азію як експерт. Ми там навчали бібліотекарів, де є навіть моїм авторством посібник для Центральної Середньої Азії з цієї тематики. Тобто людям кругом одні й ті самі поняття потрібно. Люди кругом однакові. З врахуванням менталітету необхідно навчати, але ази музійної грамотності, вони всі основа одна. Так, одна. Ще хочу вас запитати, от про що. Журналістика, інформаційні якісь матеріали, це зрозуміло. Але є ще така річ, як реклама, це теж інформація. Чи є у вас експерти з цього питання? Ну, тему реклами ми розглядаємо. Тобто ми розглядаємо її в контексті інформування, маніпуляції, пропаганди. Так? Тобто вчора в нас була дівчина, вона була вперше, я ще її з нею не добре познайомилася, вона раніше пішла, але вона якраз навчалася на журналістку, журналістиці, і вона прокоментувала про рекламу, тому що всі сказали, що реклама – це негатив. Так? Але реклама, маркована як реклама, це є теж елемент інформування. Якщо реклама не маркована, просто подається як новина, це є замовний якийсь продукт або джинса, це теж треба розуміти. Розрізняти ці речі. Так, це треба розрізняти. Реклама – це теж, як ми дізнаємось про якийсь продукт. Тобто реклама якогось матеріалу, продукту, книжки, будь-чого, це послуги, це є робочі місця. Так, це є щось таке, що наповнює економіку. Тобто не можна сказати, що це зовсім погано. Можливо, вона дратує так, когось, але це ваш вибір, як її сприймати. І це теж ми розглядаємо, що яка є реклама і чого, і як кого вона спрямована, чи відповідає це законодавству, бо бувають випадки, коли дійсно і порушується законодавство. Так, ми ці всі питання окремо. Знаєте, за 10 годин, скільки в нас діється школа медійної грамотності, дійсно, неможливо все охопити. Моє основне завдання – це сприяти тому, щоб людей зацікавила ця тема. Щоб, по-перше, вони просто дізналися. Тому що, знаєте, доросла людина, в неї вже є якийсь імунітет на власному досвіді критичного мислення. Так? А діти багато не знають, вони дуже довірливі. І тому хоча б засвоївши це, читати щось більше, дивитися якісь фільми, якусь інформацію і на цю тематику розширювати свої знання, займатися самоосвітою. А скажіть, як відрізняються ваші курси, школа, від онлайн-курсів? Є онлайн-курси медіаграмотності. Чим ваша школа відрізняється і чим вона, можливо, краща? Ні, вона не краща. Моя школа, не моя, а школа медійної. Я її просто так назвала, перше, що прийшло в голову, тому що ми вчимось там. Як ви правильно сказали, отримуємо знання. Ці знання в кожного, як виявляється, всередині вони є. Ми вчора сказала одна з учасниць, ви знаєте, в мене такий був хаос в голові, а вчора якось структурувалось це знання. І онлайн-курси я завжди пропоную як для самостійного опрацювання. Для того, коли ти вже трошки знайомий з тематикою, тобі вже це цікаво, ти обов'язково до них звернешся. Їх роблять фахівці, і я сама проходила не одні онлайн-курси, майже всі, які виходять. Тобто тут немає такого спілкування, розумієте? Коли людина один на один, вона отримує якісь знання, але вона не отримує навички розуміння, як робота в команді. Тобто основи критичного мислення – це також вміти помилятися, признавати свої помилки, розуміти, що є інша думка. Тобто це якраз є, коли працюємо в колективі. Пані Галино, ви журналістка з досвідом. Скажіть, що треба, аби не піддаватися маніпулятивному впливу матеріалів, які є у ЗМІ, різних ЗМІ? Мені здається, насамперед треба залишатися в гармонії, не піддаватися в емоційному плані, тому що дуже часто ми починаємо нервувати, зачувши буквально, чи прочитавши, чи побачивши, да? Перші там кілька слів, і починається уже приплив емоцій, бурхливі якісь реакції. От в такому стані спокійно сприймати інформацію дуже важко.
аналізувати, думати складно. Тобто треба знати, що себе знати насамперед, наскільки ти спроможний оволодіти собою, своїм станом, навіть при тому, що ти чуєш, ну, по телебаченню, да, бувають дуже провокаційні, і, я би сказала, брудні і запитання, і формулювання, і Бог зна що, при яких важко залишитися спокійною, але треба. І в такому разі ти можеш думати, можеш пізніше, запам'ятавши, про що мова, заглянути ще в декілька інформаційних порталів, подивитися, джерела подумати, якісь, знайти інші джерела. Мені здається, це дуже важливо. Так. Інтернет робить інформацію доступною, дуже доступною. І от в соціальні мережі натискають «подобається», потім ще перепощують, і воно пішло. І, ну, буває, не завжди люди перевіряють, користувачі соцмереж перевіряють достовірність інформації. І людина, користувач, стає учасником оцієї ланцюгової реакції, яка веде до інформаційного вибуху неконтрольованого. І ми часто не знаємо, правда, як дати раду тій інформації. Тому, напевно, от є таке словосполучення «медіагігієна», треба, напевно, дотримуватися. Але що, як себе поводити в соціальних мережах, щоб не стати джерелом розповсюдження інформації, яку не варто розповсюджувати, скажімо так? Найперше, я вже казала, що не знаєш достеменно питання? Ну, не лізь ти туди, не лізь, і тим паче не збуджуй, не створюй бурхливих вибросів енергії негативної. Тому що я чула іноді, я часто зазираю, в мене дуже багато друзів і в Росії, і в Білорусі, і в Казахстані, на пострадянському просторі, дуже багато. Я багато читаю. Вибачте, ну такі бувають дискусії з такими матюками, я вже не кажу, чистота інформації, от що важливо. Не допускайте, не пишіть, по-перше, того, в чому ви не впевнені, чого ви не знаєте достеменно, і уж в будь-якому разі не клікайте на те, що ви, в чому ви не переконані. Оцей бездумний клік – найстрашніша біда. І для того, щоб не робити, щоб робити правильно, вчиняти, то не обов'язково бути журналістом. Треба бути просто розумною людиною. Треба бути просто думаючою людиною. Фейки, від не фейків, від достовірної інформації, перевіряти слід, як шукати, ну, додаткові же джерела інформації. Який глузд має бути насамперед? Знову повертаємося до здорового глузду. Знову ж таки, так. Да. Пані Тамаро, школа грамотності, ви вже сказали, вона вже втретє відчиняє двері. Скільки загалом слухачів вже пройшли цей курс? Десь чоловік 40. Це небагато, тому що це такі поглиблені знання, скажімо так. У мене просто, знаєте, до кожного індивідуальний підхід, тому що, ну, невеликі групи – це тренінг. Чим більше група, тим менше є можливості взаємодіяти. Зараз вчора було 16 людей, я думаю, що буде більше. Але такі тренінги я постійно проводжу. От лише в цьому році я десь для 130 людей, це директори шкіл і старшокласники різні. Тобто окремі тренінги є, а саме така школа, школа тут 40. Скажіть, як, ще можна долучитися до навчання? Так, зараз можна. Кожне окреме заняття, воно можна прийти, і воно, кожна окрема тема цікава. Цікаво познайомитися з різними людьми. Не завжди всі відвідують всі 5, всі люди працюючі, але повертаються. Є такі зараз слухачі, які були минулого разу, прийшли цей раз. І а які раз. Умови для цього? Треба платити якісь гроші? Чи...
Ні, треба просто стати читачем бібліотеки. Безкоштовне навчання? Безкоштовне. Тому ми функційна інформаційна установа, і бібліотека – це наша безпосередня робота. Тобто можна ще прийти, так, якщо ще не читач міської бібліотеки, стати читачем. І, зрештою, стати слухачем медіашколи. Так. І по випуску після цієї школи, я думаю, що кожен буде вартий 10 або і 20, і далі розповсюджувати знання і свій досвід. Звичайно, він буде розповсюджувати свої знання. Знаєте, я вже таки придумала з дівчатами сертифікат, з колегами, але я його буду давати лише тим, хто навчить інших, хоча б проведе одне невеличке заняття, щоб бачити, що воно повсюджується. Дякую вам, дякую. Нагадую, у нас сьогодні були експерти. Тамара Козицька, директорка Хмельницької міської бібліотеки, бібліотечної системи, і Галина Аріон, журналістка, членкиня Національної спілки журналістів України. Дуже вам дякую за ту інформацію, яку ви нам повідомили, за участь у програмі. Наш час в ефірі добіг кінця. Дякую вам за увагу. Зустрінемось. До побачення.